Окей, сьогодні у нас такий буде день відповіді на запитання, можна сказати. Я знову приїхав за водою. Маю бак на... Це просто зразу кажу, хто буде питати. Влізається 5,5 тисяч літрів. Ну, мені десь треба таке, якщо порожня цистерна вдома, то треба десь 15 тисяч, 20 тисяч літрів привезти. Ну, 3-4 ходки. Зазвичай 3, деколи 2, залежно коли, як поїду. Ну, не про то розмова. Було запитання, чи можливо купити БУ пасіку у Канаді чи Америці. І, звичайно, що можливо. До речі, зараз продається в Я тут в Манітобі, в Саскачевані, в сусідній провінції продається БУ пасіка. Так звучить смішно БУ. Ну, просто продається пасіка, люди вже виходять на пенсію. Напевно, діти не хочуть тим займатися. І ціна яка, я не знаю. Але можливо, ну от далеко не ті, от я теж взяв БУ пасіку. Далі. Ще один пасічник, старший мужчина, він також в процесі продавання, також з ним працювала людина десь досить довгий час. І він вже не хоче, він ще має трошки бджолів, але він кожного року все менше і менше, і все передає, та якби продає цій людині, хто на нього працював. І от так само ж я зробив. Я працював на пасіці десь 5-6 років. І потім мені запропонувала цей мужчина, якого я відкупив, чи я би не хотів. От я, звичайно, хотів. Тому я погодився на це. Я ще, як хто не знає, я на Україні мав бджоли. Як було таке маленьке хобі, там 5 сімей я мав чи скільки. Так, 2005-2006 рік це було. І так, це досить можливо купити, але одна проблема, якщо купувати повністю цілу пасіку з цехом по відкачку меду, це буде дуже дорого. А зазвичай, якщо є цех по відкачці меду, то ще й будинок збоку є, де пасічник жив. І щоб вони дуже дорого хочуть за це все, бо тому що банк зазвичай не дасть так багато грошей, тому що вони не вважають, наприклад, цех, вони будуть вважати, що є тільки як гараж. Вони не будуть вважати, що є для бізнесу, а тим більше, як для бізнесу йти, то там взагалі друга історія, там взяти кредит для того бізнесу, а тим більше для бджільництва, то майже неможливо. Якщо ви початківець, навіть я, мені зараз ніхто, вже більше, що в мене я маю в кредиті, вже більше ніхто нічого не хоче дати. Так, і от кілька років тому один пасічник продався, продав повністю все, абсолютно все, крім цеху і будинка, бо коштує воно дорого, і ніхто не купив. Так само десь років 10 тому, тут недалеко від мене, де я зараз живу, також пасічник, у нього проблеми були з спиною щось. Також він продав, все продавалося і хата, і будинок. Будинок не пішов з будинку, де він вже не продався. З моєї думки, це ліпше навіть, як щось такий, хтось має план займатися пасіками десь за кордоном, то можна знайти якось, якщо вже хтось тут працює, працювати на пасіці, і якщо люди не мають дітей або діти не зацікавлені в цьому, це можливо тако відкупити в них. От малий приклад, це я. Або починати дуже трошки, але почати чуть-чуть можливо, але теж важко. Хіба якщо є троє людей, може двоє, якось до спілки, щоб трошки легше було. Але в цілому, якщо є гроші, якщо дістати десь гроші, то пасіку, напевно, таку в районі 500 сімей. Плюс треба корпусів рахуєте. Ну, важко сказати ціну, важко сказати, дуже важко сказати ціну. Це там просто будуть машини, та все залежить.
Ну, немало, немало. То десь буде в районі 300 тисяч доларів. Це без будинка, без цеху. Без цеху. То може з машинами, може 200 тисяч. Це все залежить від того, яка пасіка завелика і скільки сімей, і що входить в то. Ну, сподіваюся, відповів. До побачення.